У місті Хуст, як і по всій країні, активно триває дерусифікація та декомунізація. Зараз активно перейменовують вулиці, названі на честь російських діячів політики та культури, та прибирають радянську символіку. Ще 11 квітня тут демонтували радянську зірку в центрі міста, на місці якої вже встановили новий монумент. Відносно демокомунізації, ви знаєте, що на монументі «Слава» в центральній частині міста Хуста була знята радянська зірка, поставлений хороший, гарний хрест з підсвіткою. Це населення Хуста і громади, і гості сприйняли дуже позитивно. На нещодавніх зборах міськвиконкому хуський міський голова повідомив, що на наступних засіданнях планують порушити питання перейменування вулиць по місту, а також зміни торкнуться сіл громади. І зараз у нас відбудеться 22 числа сесія міської ради, де ми плануємо провести ці всі питання, так би мовити, і зробити повністю перейменування вулиць. Це у нас по місту Хусту 15 вулиць і по кожному селі нашої громади по 2-3 вулиці. Ці вже питання розглянуті попередньо на засіданні на оргкомітету. У понеділок, вівторок у нас будуть проведені постійні депутатські комісії, де також буде розглянуто ці питання, і 22 липня ми повністю цю роботу зробимо. Також Володимир Кащук поділився ідеями назв, які пропонують замість роснявих містяни та депутати. Якщо цікаво, то деякі такі є пропозиції від мешканців міста, депутатів. От у нас є вулиця Пушкіна, яку ми хочемо перейменувати на вулицю Масарика. Це президент Чехії, який побудував і поліклініку, і першу школу, і дуже багато об'єктів у нашому місті і в нашій громаді. Є багато пропозицій вулиця Льва Толстого перейменувати на Бориса Джонсона, прем'єр-міністра Великобританії, які нам дуже багато допомагають, дуже непростий для України час і військово, і економічно, і по всім іншим питанням. Ідеї у жителів Хуської громади щодо нових назв справді цікаві та креативні. На наступному засіданні міськвиконкому, яке відбудеться 22 липня, їх розглянуть та приймуть остаточне рішення.